Усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як все ж таки я тримаю курей в гаражі. Все дуже просто. Це наш котик Рудик. Ось гараж. Це гаражний кооператив. Тут таких десятки. Ось гаражі, гаражі, гаражі. От і наш гараж. У нас немає машини, ніколи не було, тому ми його використовуємо як сарай, як склад. Називайте, як хочете. Ось так виглядає гараж. Тут у нас велосипеди. Здається, що тут безлад. Але все лежить точно на тому місці, де і потрібно. Є у нас погріб. Колись потім покажу, що там. Так, тут ось у мене такий вугол, де я тримаю дерть, зерно, висівки. Тут ось відеречко збираю яйця, корм для кота. Ветеринарні препарати різні, тирса на підстилку, тут у мене стоїть млин, тут снідає, обідає, вечеряє наш кіт. Так, але сьогодні про курей. Ось так ми відгородили в кінці гаража старими дверима, віконними рамами старими, непотрібними, там також двері, пофарбували, і ось такий вийшов у нас невеличкий курничок. Так, заходимо. Тут у них є вихід на вигул. Потім підемо, я вам покажу. Там є ще одна дверка, яка закривається, коли холодно. Тут ось вони несуться зверху, деякі знизу несуться. Зверху я тримаю тирсу на підстилку, назвімо. Тут сухо, тепло. Стеля підбита, ну так, елементарно, але тепло. Так, оцій перегородки зазвичай тут немає. Просто в цьому році я вирощував бройлерів, і вона мені була потрібна. Потім ми її знімемо. От, ось таке у нас невеличке приміщення. Світло, обігрівач. До речі, дуже він не гріє, але плюсову температуру взимку, коли на дворі десь мінус 20, він тримає. Ну, в районі десь плюс 7. Так. Там вон витяжка, там внизу також є маленька витяжка. Ось так, пол тут цемент, бетон, вибачте, але нічого страшного, я підстилаю великим шаром тирси. У мене є можливість брати тирсу безкоштовно, от, тому проблем немає з цим. Взимку світло я регулюю, ось якось так це виглядає. От зараз тут зберігаються висівки, всякі коричатка. От. Так, ось так це виглядає з іншого боку. От. Рудик прийшов перевірити, да? Що я тут знімаю. Ось так. А зараз підемо, я вам покажу, що знаходиться позаду гаража. Ось так ми світло вимкнемо, виходимо. І ось так ось ми йдемо. І отак от щоразу, коли мені потрібно поратися по господарству, я ходжу туди-сюди. Можливо, це здається трішки незручним, але я звик і мені нормально. Ось отак ми йдемо. Тут ось загорожка, люди також колись тримали птицю. Зараз, крім мене, тут вже ніхто не тримає. Тут також тримали, вже заросло. Ось ми дійшли сюди. Ось така у нас невеличка загорожка, де кури знаходяться круглий рік. Взимку ми обтягуємо її плівкою прозорою, і тут їм тепліше, немає сквозняків, і вони гуляють тут постійно. Так от. Тут є невеличка також загорожка, коли я вирощую, наприклад, курчат або бройлерів, то спочатку вони там от живуть, а зараз влітку, коли жарко, тут ночують мої кури. Також є така огорожа в нас отут, між сусідськими гаражами. Тут я тримаю мулардів. Ось вони зараз їдять рязку, варену картоплю, дерть. Там далі в буці собака. Ніякої стріхи тут немає. Вони тут лише в день і лише в теплу пору року я вирощую. Собака злиться.
Так, ідемо далі. Це сусідська ось огорушка, але я нею користуюся. Лише огорушкою, гаражем ні. Тут я тримаю в цьому році півників іспанку голошийку. Зараз фокусується, ось вони. Я брав лише півників на м'ясо. От, вони тут також живуть лише в теплий період, а взимку тут живе моя собака. Тут є стріха, гарна підлога дерев'яна. От. Так от. Може комусь здатися, що незручно ходити туди-сюди, але, знаєте, якщо є бажання велике тримати птицю, то це все дрібниці. Ось такі вони їдять. Тут ось квіточки так посадили для душі. От. Вони в нас не гуляють на вільному вигулі постійно. Я їх пасу ввечері, інколи в обід. Тобто вони гуляють лише під наглядом. Ось тут у нас така величезна територія. Тут травичка, ми косимо. Всі ці фруктові дерева ми садили. От. Ось так це гарно виглядає. Тут, до речі, колись був смітник. Ми з батьками, з сусідами, які тримали птицю, також поприбирали все, повивозили. Насадили дерев, кущів. Ось бузочок маленький. Я восени посадив ось маленькі сосенки. Ось сосенка. Ось іще, сподіваюся, що будуть тут сосни. Дуже люблю сосни. От, можливо, тому що моя бабуся жила біля соснового лісу. Ось така тут велика територія. Але без нагляду птицю я не залишаю, тому що тут і собаки, і хижі птахи. Там от далі людські огороди. Ось так, тому пасу лише під наглядом. Був у мене одного року неприємний інцидент, і більше після цього я їх не залишаю. Ось так. От ми повертаємося назад. Це все гаражний кооператив. Тут десятки таких гаражів. Тут не тільки я тримаю, до речі, господарство. Деякі люди тут колись тримали і свиней, і кіз. Кролів багато хто тримає зараз. Ось так. І ось ми повернулися. І отак щоразу я ходжу туди-сюди. Але якщо є велике бажання, то все це дрібнички. Дякую усім за перегляд. Усім гарного дня!